вступити до лав прикордонників у складі 15-го мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон» та стати захисником України. Загін бригадного типу запрошує вмотивованих чоловіків та жінок долучитися до оборони країни від ворогів. На сьогоднішній день «Сталевий кордон» – це прикордонний загін бригадного типу, який прийшов фактично з початку формування, приймав активну участь в бойових діях в «Азовсталі», на найбільш оперативно-активних напрямках, такі як Бахмут, як Вовчанськ, Куп'янськ і інші. І на сьогоднішній день ми проводимо заходи з відновлення нашого загону. І один із елементів – це відбір особового складу для подальшого проходження служби. Для охочих долучитися до формування розроблені спеціальні навчання для підготовки, курси поводження із новітньою зброєю та інші підготовчі заходи, аби боєць зміг результативно та успішно виконувати бойові завдання. Наш прикордонний загін бригадного типу, він специфічний тим, що це не просто прикордонний загін, а як ви вже почули, бригадного типу, фактично це механізована бригада з відповідним озброєнням, технікою, які дають можливість десь навіть в окремих напрямках самостійно у складі сил оборони. У складі бригади ми маємо як і власне вже свою артилерію. Це для нас певний час була нова ситуація, але за короткий час і відповідно до обстановки ми опанували цей напрямок. На сьогоднішній день вже, скажімо так, наші відповідні військовослужбовці проходять навчання як за кордоном, так і в навчальних центрах Державної прикордонної служби, в навчальних центрах інших сил оборони. На службі у 15-му мобільному прикордонному загоні чекають вмотивованих чоловіків та жінок, які готові зробити свій внесок у наближення перемоги. Головне, щоб громадянин був мотивований. Саме головне. На даний час законодавством вже передбачено, що є і така можливість молоді, це законодавство вже має певні законопроекти, де молодь може укласти контракт і після закінчення контракту має право навіть під час воєнного стану вже звільнитися. Це передбачено. І це один із таких моментів, де ми запрошуємо молодь від 18 років до 25. Вимоги до вступу досить прості. У загін готові прийняти громадян України віком від 18 років, які не мають протипоказань до несення служби. Долучитися це можна за двома способами зробити. Офіційно зайти на інтернет-ресурс нашої Державної прикордонної служби України за посиланням вибрати долучитися до лави гвардії наступу. Вибрати 15-й мобільний прикордонний загін, вказавши прізвище ім'я батькові і дані, які необхідно, і долучитися до нас. У загоні наголошують, що за детальну інформацію про умови несення служби та пункти щодо підписання контракту можна звернутися за телефонами, вказаними на офіційних сторінках. У нас працює вже відділ комплектування, який готовий прийняти всі телефонні дзвінки, відповісти на питання і запропонувати ту ж саму вже посаду за напрямком діяльності. Для початку потрібно мати паспорт, а перелік необхідних документів для оформлення до нас надає представник відділу комплектування. У рамках рекрутингового туру прикордонники 15-го мобільного прикордонного загону бригадного типу завітали і на Закарпаття. Надалі планують відвідати і інші області країни для залучення громадян до лав сталевих захисників.